І сьогодні в парку Петровського відбулася незвична виставка собак, які не мають родовідної. Але ж не в породі щастя. Зоозахисники організації «Фенікс» влаштували виставку песиків, котрі шукають люблячу родину і готові свою любов подарувати новим господарям. У щастя немає породи. Таку назву отримала виставка собак, котрі певний час поневірялися вулицями нашого міста, не маючи ані господарів, ані притулку. Зоозахисники надали волохатим охоронцям тимчасовий дім, але організація не має змоги утримувати собак пожиттєво. Роботи членам «Феніксу» вистачає. Не всі городяни співчувають бездомним тваринам. Декому із цих собак доводилося у прямому сенсі рятувати життя. Это все собаки, которые подобраны на улицах города. У кого-то есть опекуны и кураторы, у некоторых нету. Кого-то попросили не возвращать вообще на место их обитания, кого-то ждут. Но, тем не менее, все ищут семью, все ищут дома. Очень мы надеемся, что сегодняшнее мероприятие хоть кому-то принесет, подарит семью. Із песиками певний час працювали кінологи, навчаючи їх основним командам. Тож нові господарі отримують вже вихованих собак. Сьогодні представлені собаки, які є підопічними комунального підприємства «Центр защиты животных». Всі вони стерилізовані, привіті від бішенства, обработані від паразитів і пройшли первоначальний курс підготовки з кінологами. Організатори виставки зауважують, якщо навіть один пес у результаті акції отримає господарів і притулок, їх справа недаремна. І першим щасливчиком, який цього дня знайшов хазяйку і будинок, став пес на прізвисько Бакс. Я прийшла на цю виставку вибрати собі собаку. Собака буде жити во дворі, в частному домі. Добрий, приємний собака. Приємний чоловік розказував про собаку. Очень з великою любов'ю. Під час виставки відвідувачі мали змогу не лише насолодитися компанією мохнатих вуханів, а й подивитися на роботу кінолога. Також зоозахисники організували фотосушку, розмістивши на світлинах собак, котрі теж шукають господарів, але поки з різних причин не мають змоги стати учасниками виставки. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.